Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. На Тернопільщині лабораторно підтвердили коронавірус ще в 5 людей. Вони – жителі Монастириського району, всі дорослі та перебувають на амбулаторному лікуванні за місцем проживання. Про це повідомив лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. Станом на 11 годину 2 квітня поточного року в Тернопільській області зареєстровано 210 випадків підозри на COVID-19. За результатами досліджень методом ПЛР у 111 випадках підтверджено діагноз COVID-19. 82 лабораторно підтверджених випадки у Монастирському районі. В тому числі 5 дітей. Один випадок летальний зареєстрований в селі Ковалівка Монастирського району. В самому місті Монастириськ зареєстровано 46 випадків, в селі Швейків 11, в Ковалівці 6 випадків, Горішня Слобідка 4, Долішня Слобідка 2 випадки, Бертники 2 випадки, Криниця 2 випадки, Григорів 2 випадки, Гончарівка 2 випадки. Також реєструвалися випадки в селах Чехів, Коржова, Вересні, Доброводи, Дубенки по одному випадку. Серед хворих у нас по Монастирському району 31 випадок – це працівники закладів охорони здоров'я Монастирського району. Там є і працівники Центральної районної лікарні, і Монастирського центру первинної медико-санітарної допомоги, і Монастирська швидка медична допомога. Всього це 10 лікарів, 16 чоловік середнього медичного персоналу і 5 чоловік з числа молодшого медичного персоналу. За добу додалося 5 і тепер вже 111 випадків. Залишається під підозрою, 17 під підозрою залишається і спростована підозра на сьогодні у 82 випадках. Ці п'ятеро, що додавалися в нас за добу, це всі мешканці Монастирського району, всі дорослі і всі вони на амбулаторному лікуванні. Завчора в області лабораторно підтвердили COVID-19 у 8 жителів області, каже Володимир Паничев. Як розповів начальник міського відділу охорони здоров'я Василь Данчак, у лікарнях Тернополя перебувають 20 хворих на коронавірус, ще двоє на амбулаторному лікуванні. У Тернопільській лікарні швидкої допомоги станом на 10 годину 2 квітня перебуває 9 хворих на COVID-19. Це житель міста Заліщики, 3 жителі Монастириського району, 2 жителі Козови, 1 житель села Острів Тернопільського району, 1 тернополянин та 1 жителька Бучача. Ще у 2 пацієнтів підозрюють коронавірус. У Тернопільській міській дитячій лікарні перебуває 11 пацієнтів з підтвердженим COVID-19. Семеро з них – це діти. Дві дитини з Козови та їхній батько, якого також підтвердили коронавірус, і 8-річна дитина із Заліщицького району, дитина та її мати з Монастириського району, двоє дітей 13 та 14 років та їхня мати теж з Монастириського району, 1,5-річна дитина з Кременецького району та її мати. Двоє чоловіків з Тернополя 55 та 62 років, яких підтвердили COVID-19, знаходяться на амбулаторному лікуванні. Медики обстежили людей, які контактували з ними, COVID-19 не виявили, каже Василь Данчак. У Тернопільській міській лікарні номер 3 на ізоляції перебуває троє тернополян, які контактували з хворими на COVID-19. Загалом на самоізоляції перебуває 449 тернополян. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 13 годину на коронавірус захворіли 941 949 людей в 180 країнах світу. Видужили 195 081 людина, померли 47 522 особи. Найбільше хворих у країнах Європи зараз є в Італії – 110 574 людина, там видужили 16 847 осіб, померли 13 155 людей.
В Україні 809 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з них 20 летальних, 13 пацієнтів одужали, повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Загалом, як розповів Віктор Ляшко, коронавірус лабораторно підтвердили в таких областях. Їх ви бачите на екрані. Найбільше хворих у місті Києві – 160 людей, в Чернівецькій області – 143 та Тернопільській – 111. Найменше у Закарпатській та Харківській областях – по одному випадку. На Тернопільщині, за даними обласного лабораторного центру, коронавірус підтвердили в таких районах. 82 випадки в Монастириському, 14 у Заліщицькому, 7 у Козівському, 2 в Кременецькому, по одному у Тернопільському, Бучацькому та Бережанському районах та 3 випадки в місті Тернопіль. Медпрацівники лікувальних закладів, які надають допомогу хворим на коронавірус, за березень отримують доплату в розмірі 3 посадових окладів. Про це йдеться у наказі Міністерства охорони здоров'я, повідомив Суспільному начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Богайчук. За його словами, це інфекціоністи, терапевти, хірурги, а також визначили ще 20 посад медиків із 6 районів області, де зафіксували COVID-19. Наразі зараз підраховують кількість медиків, які отримують ці виплати. Є на сьогоднішній день наказ Міністерства охорони здоров'я номер 759 про те, що є перелік медичних працівників і посад, які безпосередньо зайняті в лікуванні лабораторно підтверджених випадків гострої респіраторної хвороби COVID-19, спричиненої коронавірусом. І відповідно вже за березень місяці люди отримують заробітну плату в 3 рази більшу від тої, яку вони отримували. Захисні щитки для медиків, які контактують з хворими на коронавірус, розпочали виготовляти в Тернополі. Роблять це на 3D-принтерах. Медичні щитки багаторазові. На виготовлення одного потрібно близько години. Його собівартість – 22 гривні. Налагодили процес Тернопільська станція юних техніків та Центр науки Тернополя, розповів його співзасновник Михайло Сирутюк. Маска – це дуже добре. Але ще потрібно такі щитки. Вони захищають обличчя, слизові оболонки від потрапляння рідини і можуть дуже багато допомогти, адже ми бачимо, що досить багато і лікарів захворіло. Тут потрібен пластик. От ми зараз закупили його приблизно на 2,5 тисячі гривень. Їх вистачить на 200 отаких обручів. От, і ми ще закупили отаку плівку. Фактично її собівартість 1,5 гривні. Самого обруча десь приблизно 20 гривень. От, ми плануємо безкоштовно надавати це лікарям, тим, які потребують. Ми були і в міській дитячій лікарні, ми були на станції швидкої медичної допомоги, на первинці. Вони всі сказали, що їм потрібні ці маски, що це дуже добра річ, тому що тої кількості, яка є реально, в них наявності немає. Пластику та ламінату, з яких виготовляють захисні щитки, має вистачити на 200 щитків, повідомив Михайло Сиротюк. У Тернополі на 7 вулицях оголосили з 1 квітня карантин через сказ. Обмежувальні дії ввели на вулицях Спортивна, Смакули, Овочева, Головацького, Злуки, Текстильна, Генерала Мирона Тернавського. І триватимуть вони 2 місяці. Таке рішення прийняли на засіданні Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії Тернопільської міськради. Про це повідомив начальник міської державної ветеринарної лікарні Андрій Полоса. 29 березня 2020 року на вулиці Спортивній, 5, гаражний корпоратив «Текстильник», відбулася сутичка 2 безпритульних собак, внаслідок чого мешканець Тернополя при спробі їх роз'єднати пострадав, де дана тварина нанесла йому покус. Дана територія визнана є неблагополучною, і тому, згідно плану комплексних заходів, перше, проводиться безкоштовна вакцинація всіх тварин, собаки, котики в цій неблагополучному пункті, а також і в місті Тернополі. Суворо заборонено виставки, різні змагання тварин на даній території і в місті Тернополі. Вулиця стихійна торгівля на вулиці Живого Шептицького теж має бути ліквідована і не допущена надалі для реалізації тварин. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 17 годині.